Згоріла хата, квартал 95, скандали все через пісню про Гонтареву. У полоні СО2, що за небезпечна хмара нависла над Україною. Інклюзія в мистецтві, театр під Києвом, який не можна не відвідати. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Зранку на сході країни 4 збройні провокації з боку окупантів. Під ворожим вогнем опинилися захисники Попасної, Пищевика, Водяного та Авдіївки. Бойовики атакували наші позиції з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Українському війську без втрат. Напередодні противник 12 разів відкривав вогонь. Зокрема, поблизу селищ Золоте-4 і Золоте-5. Вранці до порту Одеси прибули патрульні катери, які Сполучені Штати передали Україні як військову допомогу. Через Атлантику їх доправив суховантаж Ocean Freedom. Катери класу Island вже дістали нові назви – Старобільськ і Слов'янськ. Очікується, що до складу українських ВМС їх ведуть у листопаді. Свого часу судна збудували для берегової охорони США. Згодом модернізували, вони пройшли підготовку у місті Балтимор. Катери вважаються дуже вдалими за мореплавними якостями, бо мають передове навігаційне і електронне обладнання. Володимир Зеленський прибув з робочим візитом до Японії. Президент уже зустрівся з прем'єром країни Сіндзо Абе. Глава держави подякував йому за послідовну політику щодо підтримки України, невизнання незаконної окупації Криму і збереження санкцій проти Росії. Говорили також про інвестиції Японії в українську інфраструктуру і про можливість запровадження безвізового режиму для українців. У Токіо Володимир Зеленський візьме участь у церемонії інтронізації імператора Нарухіто. Його батько – попередній імператор Японія Кіхіто зрікся престолу у квітні через поважний вік – 86 років. На урочистості з нагоди офіційного сходження на трон нового правителя будуть присутні представники 174 країн. Олег Гладковський вийшов на волю під заставу. 10 мільйонів гривень злишком внесли родичі колишнього першого заступника секретаря РНБО. Нагадаю, його підозрюють у зловживанні владою, у впливі на проведення тендерів із закупівлі техніки для армії і недостовірному декларуванні. Олег Гладковський прославився після скандального журналістського розслідування «Бігус.Інфо». У ньому йшлося про схему збагачення на контрабанді російських деталей. Коміка Сергія Сивохо призначили на посаду радника секретаря Ради національної безпеки та оборони. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Шоумен спеціалізуватиметься на питаннях реінтеграції і відновлення Донбасу. Нагадаю, креативний продюсер «Кварталу 95» Сергій Сивохо був кандидатом від «Слуги народу» за мажоритарним округом на Донеччині. Втім, необхідної кількості голосів не набрав. Сором, цинізм і пробите дно. Так українці відреагували на черговий скандальний номер студії «95 квартал» за участі державного хору імені Вірьовки. Комік Євген Кошовий і жіноча частина національного хору виконали пародію, в якій висміяли підпал будинку екс-голови Нацбанку Валерії Гонтаревої. Всі подробиці скандалу далі. Горіла хата, пала. Пісні цій мораль проста, хата згоріла зі стида. Так, завершили номер виконавці, але і сорому, ймовірно, доведеться горіти саме національному хорові та авторам пародії. Героїня пісні, як голова Нацбанку Валерія Гонтарева, назвала це соромом. Мовляв, глузувати із чужого горя неприйнятно для цивілізованого суспільства. 15 тисяч гривень за виступ – саме стільки заплатив квартал хору «Вірьовки» за одну пісню. Міністр культури Володимир Бородянський на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, йому соромно за національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Вирьовки. Нардеп Святослав Вакарчук написав «Історія з кварталом і хором «Вірьовки» – дно». До того ж, в парламенті вже готують звернення до голови Верховної Ради, щоб національний хор більше не виконував гімн на урочистих засіданнях Верховної Ради. Прокоментував скандали генеральний директор хору Зиновій Корінець. За його словами, рішення про виконання пісні ухвалював сам. І йому за це соромно, тож просить не забирати виступи в хору в парламенті. Відреагували на це і в уряді. Прем'єр Олексій Гончарук згоден висміювати людське горе недоречно. Але і оцінювати гумор політикам не слід. Я неодноразово бачив реакцію президента, справжню реакцію.
реакцію президента Зеленського на історію з там пожежею в будинку пані Гонтаревої. Ця реакція була абсолютно правильна і людська. Ніхто не може радіти з того, що у людини горить будинок. Це точно неправда. І президент Зеленський точно з цього не сміявся. А от міністр розвитку економіки Тимофій Милованов вважає, скандал ударив не лише по репутації хору, а й по репутації держави. За його словами, більшість зовнішніх інвесторів сприймає Гонтарєву як видатного реформатора. На думку спостерігачів, екс-чиновниця перебуває під тиском Коломойського через націоналізацію Приватбанку. І міжнародні партнери не розуміють, наскільки нинішня влада незалежна від олігархів. А оскільки 95-й квартал асоціюється з владою, то такі ж жарти можуть сприйматися як підтвердження зв'язків між олігархами та владою. Відреагував на звинувачення і квартал. На сторінці у Фейсбуці Володимира Бородянського запросили на наступний концерт. Мовляв, щоб міністр одразу пояснив, за що було соромно. А Тимофію Милованову побажали успішного економічного стрибка та побільше інвесторів. Хмара чадного газу нависла над Україною. Такі дані зафіксували супутники. Це ранкова карта. Вона свідчить про те, що рівень забруднення СО2 на території України найвищий в Європі, майже як у промислових районах Китаю. На думку фахівців, до цього призвели викиди автівок, дим від спалення листя, горіння торф'яників і сухостою. Втім, згідно з мапою, на цю хвилину концентрація чадного газу вже знизилася до жовтого рівня. В уряді запевняють, що наразі інформації про небезпечні речовини в повітрі немає. У столиці дихати безпечно, за винятком Голосіївського району. Там неподалік палають торфовища. Це, по-перше, проблема не сьогоднішнього дня, а вже тривалий час Київ потерпає від смогів через те, що довкола Києва осушені болота і вони часто горять. Крім того, забруднення Києва зростає через великий наплив автотранспорту. Потрібно ще й особлива робота і населення, щоб не палили сухі рештки в сільському господарстві. Спалах кору в Чернівцях. Одразу 9 випадків захворювання зафіксували у місцевому університеті. Усі студенти, які занедужали, мешкали в гуртожитку. За останні роки така ситуація там вперше. Чи зупинили навчання у виші, з'ясовувала Ольга Паламарюк. У студентські гуртожитки Чернівецького національного університету стороннім зась. Від минулого тижня тут запровадили обмеження на відвідування. Відразу троє студентів з однієї кімнати занедужали на кір. Діти, коли зразу температура, у нас тут термометр, вони міряють. Ну, буває так, що 2-3 дня у них температура, а потім, виходить, виявляється, що це вже сип пішла. Бігом тоді швидку викликаємо і зразу інфекційно. У нас ніколи не було, це перший такий випадок. Хтось, певно, завіз. Загалом уже зафіксовано 9 випадків захворювання на кір серед студентів. Усі мешкали в гуртожитках. Нині коридор, сходи та кімнати регулярно дезінфікують, щоб уникнути поширення інфекції. Частина хворих лікуватиметься вдома. А решта в обласній лікарні. Там всіх пацієнтів середньої тяжкості, кір перебігав без ускладнень. І за підпоказами на 7-8 добу вони будуть виписані додому в задовільному стані. Другокурсницю Марину інформація про спалах кору не лякає. У мене є щеплення, у мене є прививки, мені не треба, я не боюся, так якось не знаю. Мені страшно. Усім студентам вишу рекомендували вакцинуватися, а довідки приносити до деканатів. Раніше вони приносили довідки при вступі про кількість щеплень, які щеплення отримали, не отримали, чим хворіли. На даний момент цієї вимоги немає. І в нас немає повної інформації. Лише від початку року в області на кір перехворіли близько 3000 людей. І якщо минулі роки недугу підхоплювали переважно діти, то цьогоріч кір подорослішав. Тож щеплення рекомендують робити всім без винятку. Вакцини є в області достатня кількість, вакцина ефективна. Не варто хвилюватися щодо можливих там побічних дій або реакцій. У вишах розгорнуть тимчасові пункти щеплень. Обмежувати навчальний процес не планують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. У Запоріжжі мати накинулася на власних дітей з ножем. Жінка поранила їх у груди, а потім намагалася порізати собі вени. Чи заберуть дітей горе-матері, чи залишать їх їй на поталу, дізнавався Сергій Бордюжа.
На підвіконні м'які іграшки, на подвір'ї – дитячі речі. Саме в цьому дворі напередодні ввечері сталася трагедія. 30-річна жінка з ножем накинулась на власних дітей. На порятунок малечі прийшли сусіди. Хто там думав? Страшно, ні, страшно. Там діти. До пані Наталії прибігла спантеличена 14-річна дівчина і розповіла, що її мати кухонним ножем ріже молодших братів та сестричку. Пенсіонерці вдалося вгамувати жінку. Вона забрала ніж та відтягла дитину. Совершенно трезвая була. Я ж її тащила, от це що. Вона, ну, трезвая була, ні запаху, ні нічого не було. Ну, глаза стекляні були. Дітей віком від 3 до 9 років доправили до лікарні. Зараз частина з них в реанімації, частина в хірургічному відділенні. Характер травм. В общем, это в області грудної клітки є травми, нанесені холодним оружием, скажімо так. Чому мати 5 дітей зважилася на такий вчинок, пояснити не може ніхто. Жінку відвезли до спеціального медзакладу, де з неї наразі працюють психологи. Після цього вона намагалась накласти на себе руки, порізавши передпліччя. Сусіди розповідають, жінка з дітьми орендує цей будинок вже понад рік. Де батько – не знають. В управлінні у справах дітей додали, родина стоїть у них на обліку як багатодітна. Допомагали речами, одягом, взуттям, канцелярським приладдям, залучали дітей до всіх міських свят. Про батьків мама нам на той час нічого не повідомляла, тобто про батьків дітей. Тобто ситуація була, ну, скажімо так, рівна. Після інциденту жінку можуть позбавити материнських прав, а в поліції кажуть, якщо психологічна експертиза доведе її підсудність, їй може загрожувати до 15 років ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. На Рівненщині пограбували фермера. Відібрали врожаю на майже 400 тисяч гривень. Озброєні чоловіки в балаклавах увірвалися на територію фермерського господарства у селі Хмелівка. Саме коло господар завантажив у фури 40 тонн сої. Погрожуючи зброєю, нападника змусили водіїв прямувати до траси Київ-Чоп. Але до неї не доїхали. За 30 кілометрів у сусідньому районі вантажівки зупинили поліцейські. 3 грабіжників вдалося затримати, інші втекли. В ході проведення слідчих дій у них вилучили ножі, балаклави, перчатки та зброю. Наразі вони дають покази, вирішується питання про оголошення підозри за фактом розбійного нападу та заволодіння автотранспортом. Американські військові повністю зруйнували свою колишню базу ВПС на півночі Сирії. А от інший покинутий військовий об'єкт США взяли під контроль сили Башара Асада. Перед відступом американські вояки спалили всю залишену на території містечка зброю, документи та ліки. За повідомленням Пентагону, близько 1000 солдатів, які раніше дислокувалися в Сирії, перекинуть до Іраку. Там вони протистоятимуть джихадистам з Ісламської держави. США почали встановлювати перший бойовий лазер на військовому кораблі. Новітню зброю розміщують на десантному судні «Доці», пришвартованому у Сан-Дієго. За проектними характеристиками, потужність променю 150 кВт дозволить вражати невеликі човни і безпілотники. Найближчим часом Пентагон планує закінчити випробування лазерної гармати в реальних умовах. Повноцінно взяти її на озброєння американці готуються до 2025 року. Нештатна ситуація в Росії під час військових навчань «Грім-2019» стався збій запуску міжконтинентальної балістичної ракети. Про це повідомляє російське видання «Відомості» із посиланням на власні джерела. Навчання проходили на атомній субмарині під керівництвом Путіна. Під час випробувань одна з ракет не вийшла із шахтної пускової установки, і корабель повернувся у місце постійного базування. За даними видання, проблеми могли виникнути через відмову деяких систем підводного човна, через які проходить команда пропуск. Нові перипетії Брекзиту. До дня виходу Британії з ЄС лише 10 днів, але досі не зрозуміло, чи він відбудеться. Чому Лондон гальмує Брекзит і як до цього ставляться в Брюсселі, розповість Світлана Черницька.
І знову доля Брекзиту в руках британського парламенту. Саме від депутатів залежить, чи вийде країна з ЄС в останній день жовтня. Втім, вони не квапляться. Спочатку хочуть ухвалити всі необхідні закони, щоб забезпечити безболісне розлучення. Ми всі знаємо, поспішиш, людина смішиш. Але тут йдеться не просто про якийсь пересічний закон, а про політичну перебудову країни. Тож усе має бути зроблено ґрунтовно, а не поквапом. За всім, що відбувається у британському парламенті, пильно стежить уся Європа. Розгубленість у країнах ЄС навіть не приховують. Адже минулого тижня нарешті вдалося укласти угоду з Брекзиту. І здавалося б, кінець цієї епопеї вже близько. Стає дедалі важче зрозуміти, що ж насправді відбувається в Лондоні. Очевидно, уряд не має достатньої підтримки в парламенті. Але ми потребуємо рішення, і якнайшвидше, щоб кожна сторона розуміла, за що бореться. Британії слід бути відповідальнішою. Попри все, ратифікація угоди з Брекзиту в Брюсселі йде повним ходом. Паралельно тривають консультації між країнами щодо перенесення дати виходу. Адже вихідними тут отримали два листи з Лондона. Один з офіційним проханням про відтермінування без підпису прем'єр-міністра, а другий з його підписом про безглуздість чергової зміни дати. Насамперед, ми чекаємо пояснень від Британії щодо наступних кроків. Зі свого боку, ми, звісно, дуже ретельно стежимо за подіями в Лондоні. Тим часом у шотландському суді вирішують, чи законною була тактика прем'єра щодо надсилання двох листів до Брюсселя. Адже технічно він виконав букву закону і попросив відтермінувати Брекзит. Але на ділі схитрив, надіславши листа навздогін із поясненням, що перенесення дати лише нашкодить. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Погрози за тиждень до виборів. Майку Морінгу, кандидату від ХДС на посаду прем'єра німецької землі Тюрінгія, погрожують вбивством. Політик впевнений, що за цим стоять праві екстремісти. Тетяна Лугунова розкаже більше. Про погрози на свою адресу політик повідомив виборців особисто. Майк Морінг опублікував у соцмережах коротке відеозвернення, у якому розповів, що вночі на його електронну пошту надійшов лист з вимогою негайно припинити виборчу кампанію і відмовитися від боротьби за посаду прем'єра Тюрінгії. Я мав припинити кампанію вже сьогодні до полудня. Цього вимагали від мене праві екстремісти, які надіслали листа. Вони написали, якщо я цього не зроблю, то мене або заріжуть, або підірвуть мою автівку. Кампанію Майк Морінг не припинив і спробує стати прем'єром землі від Християнського демократичного союзу на виборах, які відбудуться вже цієї неділі. Шанси в нього є. За даними соцопитувань, наразі з мінімальним відривом лідирує партія Ліві. За друге місце змагаються християнські демократи та ультраправі. Гасло цього тижня аж до дня виборів у нас буде таким. У нашій землі немає місця екстремізму та ненависті. Є місце лише для надії та впевненості. Кампанія ультраправих на цих виборах очолює один з найодіозніших представників партії «Альтернатива для Німеччини» Бьорн Хьоке. Раніше він не раз приголомшував німців своїми висловлюваннями щодо Голокосту, прихистку біженців та нацистського минулого країни. Завоювати голоси виборців він намагається за допомогою обіцянки закрити двері Німеччини для мігрантів. Вони дозволяють мільйонам нелегальних мігрантів усупереч закону інтегруватися в нашу соціальну систему. І це не перебільшення. Вони дозволяють їм грабувати систему нашого соціального забезпечення і водночас прирікають мільйони німців на життя в злиднях. Це ганебна політика, і їй потрібно покласти край. Виборчу кампанію в Тюрінгії вже назвали найбруднішою за всю історію землі. Крім Майка Морінга, про погрози на свою адресу заявляли також представники партії «Зелених». Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Швейцарії партія «Зелених» показала найбільше зростання підтримки на виборах до парламенту. Вони набрали 13% голосів, вдвічі більше, ніж 4 роки тому. Усе через дискусію щодо зміни клімату. Швейцарія потерпає від нього найбільше. Середні температури в країні зростають вдвічі швидше, ніж в інших регіонах Європи. Найчисленнішою фракцією в парламенті Швейцарії залишається антиміграційна народна партія, ну а другими фінішували соціал-демократи.
Дочасні парламентські вибори призначили у Північній Македонії. Рішення ухвалив уряд після відмови Євросоюзу розпочати переговори про приєднання. Заради наближення вступу до ЄС, Північна Македонія раніше домовилася з Грецією про зміну назви країни. Та на саміті 18 жовтня Франція, Данія та Нідерланди відмовили Скоп'є. Французький лідер Еммануель Макрон вважає, що нині занадто багато викликів, щоб дозволити приєднання балканських держав. Це і Брекзит, і зростання потужностей Китаю, і російська загроза та міграція. Прем'єр Македонії врешті оголосив про відставку, а нове голосування заплановане на 12 квітня. В Австралії журналісти виступають проти цензури, у Чилі семеро загиблих під час масових протестів, а в Барселоні вийшли противники і прихильники відокремлення регіону від Іспанії. Про все докладно в нашому огляді. У Барселоні напередодні зібрався кількатисячний мітинг за єдину Іспанію. Його учасники хотіли показати, що не всі в Каталонії підтримують відокремлення регіону. Закликали прихильників незалежності утриматися від насильства, яке охопило столицю регіону останніми днями. Не вщухають у місті й акції сепаратистів. Кількасот людей знову зіткнулися з поліцією. Так вони протестують через тюремні вироки політикам, які влаштували невизнаний референдум. Силовики застосували сльозогінний газ через колотнечу, пошкоджені вітрини магазинів та кафе. Чорні смуги і жодних статей. З такими передовицями вийшли друком провідні австралійські видання. Текст на шпальтах перекреслений маркером, а поверх нього штамп із написом «Секретно», як і на матеріалах із цензурною правкою. Так, ЗМІ протестують проти обмеження свободи слова з метою національної безпеки. Акція почалася через тиск на журналістів. Трьох співробітників викликали до суду через публікації, які нібито містять національну таємницю. Прокурори вважають, автори порушили закон про протидію шпигунству. П'ятий день протестів у Лівані. Тисячі людей виходять на вулиці Бейрута та інших міст, вимагають змінити політичний устрій країни. А почалися демонстрації через економічну кризу та запровадження нових податків. Влада вивела на вулиці війська, подекуди зав'язалися сутички. Щоб заспокоїти людей, прем'єр-міністр країни вимагає від уряду плану дій. Сьогодні урядовці вирішили скоротити зарплати посадовців. Так намагаються зменшити напруження в суспільстві. Надзвичайний стан триває і в кількох чилійських містах. Громадяни вийшли на антиурядові протести через зростання вартості життя та економічну нерівність. Мітингарі підпалили одну із фабрик у Сантьяго, п'ятеро людей загинули. До акції непокори долучилися працівники громадського транспорту. У містах не працюють банки, школи та магазини. Президент країни Себастьян Піньєра у відповідь критикує протестувальників і називає їх злочинцями. Вулиці патрулюють понад 10 тисяч поліцейських. Більше як 1500 людей затримали. Інклюзія в мистецтві. У Вишгороді під Києвом працює театр, де актори – дорослі та діти з особливими потребами. Вони самі вигадують сюжети для своїх вистав і грають персонажів. Що готують зараз, які теми порушують, розповість Анастасія Старовойт. І я, Єва, Діма, Маряна. Андрійко перераховує друзів, з якими познайомився у театрі. Разом з ними він готується вийти на сцену. Я буду співати і танцювати. Усього в трупі 16 діток з різними вадами здоров'я займаються на рівні з іншими акторами. Ми не обмежуємо не за віком, не за особливостями. Навпаки, ми намагаємося поєднувати відмінності, підкреслювати якісь особливості кожного. Головне, що нас об'єднує, ми хочемо займатися творчістю. Ініціатива вистав дитячі, сценарій авторський. Кожна постановка розкриває соціально важливі для дітей теми. Такі питання, чому добро сильніше зброї, наприклад, так? Адже ми всі у соціумі знаходимося, і дітей також торкаються теми, які є у суспільстві, у нашій державі, і вони думають про це. Особливі дітки насамперед друзі, розповідають інші актори театру, і підхід до них простий. Ми завжди намагаємося бути більш тактовними, більш спокійними у спілкуванні з дітьми і спілкуванні одне з одним. Я просто прихожу в компанію, просто починаю шутити, і всі такі, ми потягнемося до цього парню. Разом зі своїми дітьми на сцену виходять і батьки, вражені, наскільки заняття в театрі змінюють усіх. Більше в собі впевненості став, зрозумів, що у нього є щось своє, таке ізюмінка, яку він може донести людям. Діма вже другий рік ходить в інклюзивну школу, взагалі образовательну вже. Так що театр йому дуже допомагає.
Знаете, я один воспитываю ребенка, уже 11-й год. Я устал, наверное, от начала, когда в начале, когда мы ходили в садик, дом, и, ну, ходили в песочницу, например. Маму хватали детей и убегали. Мы были как прокаженные. И поэтому сейчас, когда нас принимают везде, мы принимаем это с радостью и благодарны очень. Вже за тиждень, 27 жовтня, актори інклюзивного театру покажуть мюзикл-виставу «Колискова для дракона». Постановку про страхи і упередження, за якими часто забуваєш про найголовніше. Я дуже мрію, дуже дуже хочу мріяти. Да. Анастасія Старовод, Геннадій Анікеєнко, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Дякую вам за увагу. Бажаю затишного вечора і прощаюсь до завтра.